Спотна. Різні лиця. Ось тут такий, а там така. Минулий час в них зупинився, якого в дійсності нема. Вібравши різнобарвність вражень, потішать фото ці не раз. Учасник тих подій щось скаже, додасть хтось кілька різних фраз. Усе життя, мов на долоні, лише переклади листки. На фото ми веселі зовні, за кадром подихи журби. Навіюють нам фото згадки про час, де молоді були, де мрії були здогадки, про час, в якому зараз Скоріння ми, мила моя, що до кури.
ти і я – це два крила, як по небо мрія рветься. Нас обох вона звела на стежках самотніх серця. Не згуби щасливий дар вміння знятися між хмари, бо між тих високих хмар є кохання сильні чари. Червоною рожу, бо
зірвати не зможу. Зародила лишеньке ясно, золото небо рік. Догадалась дівчинка вчасно, що любов не гріх. О, дикеньку трясу лишеною, мила зо мною. О, горішки пішок з дівчиною, нервно жоною. Сорочку.
Безмежний світ примножить щастя і радість із роками. Тепло родинне вишите добром. Якщо плекають діти із батьками у люблячих серцях його разом. Літа гайнуть у вирій за птахами. Минуле перейде у спогад дим, та вічно залишатиметься з нами тепло, яке нам дав батьківський дім. Звідки сила є, той то не голуб, то не птах, летить блукає по світах. Моя душа засмучена, зранена, якщо комусь здається так, що хліб чужий кращий на смак. Тоді нехай не скаржиться на мене. Мій голуб облітав вже не одну країну і бачив цілий світ із різних берегів. Та кожен раз,
шукав. Свій шлях на Україну, де квітне маків цвіт, де є земля батьків. Той то не голуб, то не птах, летить блукає по слідах. Моя душа заслучена зранена, якщо комусь здається так, що хліб чужий кращий на смак, тоді нехай не скаржиться на мене. Ви як, чи всі живі, і Богу поклонюсь, Всевишньому, Йому святому, за те, що я збагну, мій край є весь світ. Той то не голуб, то не птах, летить блука, моя душа заслужена зранена, якщо комусь здається так, що хліб чужий кращий на смак, тоді нехай не скаржиться на мене. Ой, то не голуб, то не птах, летить блука світа. Моя душа заслужена зранена, якщо комусь здається так, що хліб чужий кращий на смак, тоді нехай не скажеться на мене. Вишивала, як для сина доленьки бажала. Розкажи, барвіночку хрещати, що нашепотіла рідна мати, як до нитки нитку викладала. Щастя в долю сину заклика. Ой, калиненько, червоні щічки, пригадай, недоспані нічки, що тоді матусенька співала? Щастя в долю сина закликала. Горлице, голубко си закрила, що тобі матуся говорила, як тебе у парі вишивала? Щастя в долю сина. Я за тебе дам, гей, гей,
молитва присвятая, нас, дітей, від бід усіх оберігає. Добре серденько матусі не старіє, нас завжди воно тепло обігріє.
сиріччі молитви, що йдуть до Бога, це твої. Вони як мене йдуть дорогу. Найрідніший блиск очей, що впав сльозою, бачу я, коли прощаюся з тобою.
Ти тільки зумій
Ти мене
все на долю дала. Хай на ньому цвіте розявиста доріжка і зелені луги солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка і заслужені очі хороші твої. Заслужені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю наше долю. В тихім шелесті тров, шепетанні дідро. Дитинство й розлука і вірна любов. Іначе в рушничкові оживе все знайоме доволю. І дитинство й розлука твоя матери.
моє кохання. Синочку мій, найдорожчий, найрідніший, доброго дня. Ти й далі мовчиш, не пишеш і не дзвониш. Але я все розумію, це війна, і немає часу на писання листів. Як ти там, рідненький? Я вірю, що все добре. У нас все без змін. Якось дуже швидко пройшло літо, і осінь проходить. Зима почалася у нас з перших днів листопада. Морози зараз мінус 15, мінус 12, нижче нуля. Вже випав перший сніг. Снігу небагато, але є. Ти одягайся тепло, щоб не застудився там. Сьогодні зранку ходила на базар і хотіла купити нитки, щоб вишити тобі рушник на весілля. Але не знайшла ту жінку з Білорусі, що їх продавала. Піду на наступний тиждень. Від черкаських родичів вже давно як були листи і не телефонують також. Вчора заходила сусідка, тітка Настя, і питала про тебе. Забігала і Гануся. Поспішала до роботи і питала, чи не маємо вісточки від тебе. Гарна вона дівчина, синочку. Скромна, добра і вихована. Мріємо про таку невістку. Більше, сину, немає ніяких новин. Іде зима, а там Різдво, Новий рік. Може, і ти вже повернешся? Цілую твої блакитні очі і твоє світле волосся. Дуже люблю, молюся за тебе, і ти, серденьку, молися. Вітання від тата, родини, Анусі і сусідів. Повертайся живим, мамо. Теплое слово, нежный уст.
Сонечко, серденько моє кохане, мій солоденький, мій рідненький, Христос рождається. Ось і прийшло Різдво. Ми вчора мали святу вечерю. Приїхала Оля з Андрієм та діточками, повечеряли. Скажу чесно, було сумно без тебе. Поплакали, заспівали твою улюблену колядку «Небо і земля», і знову стало нам сумно. Від тебе далі немає жодної вісточки, але я знаю, я вірю, що все добре. Мабуть, просто листи не доходять. Я розмовляю з кожною твоєю знимкою у нашому родинному альбомі і молюся. А молитва мами є сильною. Були ми в церкві, було багато людей, багато хто питав про тебе і передавав вітання. Твої однокласники – Павло Юрко, Іван Кух, Михайло, забула прізвище, ну той, що за річкою жив, ти знаєш, про кого я кажу. Ануся з сестрою і батьками також були у церкві. Вже таку гарну вишиту сорочку мала Гануся, що й не передати словами. Всі в церкві тільки дивилися на неї. Питала вона про тебе, сину, і передавала велике вітання. Я засвітила свічечку за тебе і твоїх побратимів, за здоров'я і за щасливе повернення. Синочку, ми тебе вітаємо. Щиро-щиро вітаємо з Різдвом і Новим Роком. Ти тільки бережи себе. У нас сильні морози, а у вас, мабуть, ще холодніше. Приходили до нас колядники, сусідські діти. Вже всі повиростали, гарно співали, віншували. А Павлусик, тітки Насті, забув слова. Йому лише 5 років, і він дуже розплакався. Але я його потішила і дала йому більше цукерок, ніж іншим. І казала, щоб він нікому не говорив. Пам'ятаєш, ти також любив колядувати. Тарасик намалював нас всіх. І я вкладаю цей малюнок разом з листом. Там і ти є. Синочку коханий, я тебе дуже люблю. Ми тебе вітаємо з Різдвом. Я молюся за тебе. Ми всі молимося. Вітання від тата, від цілої родини, Анусі, сусідів. Повертайся живим, мамо.
Бачить ангел, служить своєму царю. І дорять його царю. Христос родився, поплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо-чудо повідають. Співаємо, ще й співаночки співаємо.
рідненьки, дорогенький синочку, доброго дня. Як ти там, моє дитятко? Ти і далі мовчиш? А може це листи не доходять? Зараз 6 година ранку, не спалося мені цієї ночі. Встала і пишу тобі листа. У нас все по-старому. Постійно думаємо про тебе. Ми живі і здорові. Вже стає тепліше з кожним днем. Іде весна. Сьогодні 10 березня. Через 6 днів твій день народження. Це буде п'ятниця. І вперше без тебе. І так би хотілося пригорнути тебе. Міцно-міцно поцілувати. І дивитися у твої блакитні очі. На твою посмішку. Так, як ти посміхаєшся на знимці, яка стоїть на телевізорі. Ми тебе вітаємо з днем народження. Щастя і радості. І всього самого найкращого. А святкуватимемо обов'язково разом. Коханий синочку, ти напиши хоч пару слів. Я чекаю, коли буде кінець війни, і буду тебе виглядати. Гадуся до нас приходить щодня, питає вона про тебе. Тому й вона не має жодної вісточки. Кохає вона тебе, сину. І гарна вона дівчина. Ти тільки бережи себе. А я цілую твої блакитні очі. Твоє світле волосечко. І пам'ятай, що я тебе дуже люблю. Повертайся живе. Мама.
Синочку мій коханий, вже пройшло багато часу. Від тебе немає жодної вісточки. Але я знаю, що ти живий і здоровий. Я буду тебе чекати. Я в кожній хмариночці, в кожній крапливості, я відчуваю тебе. Зараз дивлюся на твою знимку, і так хочеться тебе обняти, пригорнути до себе. Знаєш, а ти все одно подібний до моєї родини, до мого прадіда Івана, а не до родини свого тата, як він це любить казати. У нас, синочку, вже йде весна. Пташечки співають, все оживає. Ти знаєш, я сьогодні передивилася всі наші родинні альбоми. Поплакала і посміялася. Пам'ятаєш, на новорічний маскарад у садочку ти був зайчиком. І у тебе відпало спочатку вушко, а потім хвостик. І ти дуже розплакався, а потім хтось знайшов і вушко, і хвостик, і ми якось це все поприв'язували, а воно постійно відпадало, а ти постійно плакав. Ти мені знову наснився цієї ночі. Начебто я стою на кухні, готую вечерю, і чую, що наш пес Бурко гавкає. Я подумала, що йде хтось чужий. Виходжу на поріг, дивлюся, це ти. І здивувалася, чому Бурко тебе не впізнав. Видно, давно не бачив. А ти зовсім, синку, не змінився. Мої сни, вони є віщі. І я знаю, що ти повернешся. Я тебе чекаю. І я тебе буду завжди чекати. І я знаю, що ось відчиняться двері. І ти станеш на порозі і скажеш: матусенько, це я. Я повернувся. Thank you.
Світлиці
пішна, дитяча спокуса. Двері прочиниш, а там білим недільним обрусом. Ще раз прийти, піти з тобою.
моли за божешки за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Присісти на секундку. Ми щиро хочемо вам подякувати за таку численну присутність. І сьогодні у нашому родинному альбомі, мабуть, з'явилося дуже багато сторінок, на які ми хочемо дати ваші знімки, тому що ви є тепер також наша родина. Родина, яка на сьогодні, від сьогоднішнього дня буде у нашому альбомі. І ми щиро вам дякуємо. І зараз я також хочу сказати, тому що я знаю, що ви всі вмієте читати програмку, але мені дуже приємно подякувати всім людям, які сьогодні зробили це наше дійство дійством. Я не знаю, наскільки воно вийшло в ваших очах, але кожен з нас, кожен з цих людей, які є на цій сцені, які працювали за пультом, вони вклали частинку себе. І кожен з вас також вклав частинку себе і свою якусь фінансову частинку для того, щоб підтримати проект «Ангели-хоронителі України». Підтримати наших хлопців, які тепер повернулися з війни і далі потребують нашу допомогу. Щиро ми вам дякуємо. А зараз відеомонтаж, ці чудові знімки, які ви бачили, цю всю колосальну, величезну роботу для нас зробив Іван Кокиба. Іванку, дуже дякую. Іванко витримав нас, тому що в Іванка бачення професійне, а ми кажемо, ми хочемо, а це не так працює. Дякуємо, Іванку. Звук і світло AV Canada. Дякуємо. Це знімки Оксани Кизимчук-Гізо з Німеччини. Вона нам дозволила використовувати знімки. Дякуємо, її немає з нами, але вона знає, що ми сьогодні тут. Також знімки з родинних альбомів. Дякуємо Борису Петричку, що такі гарні знімки зробив на афішу. Листи, які були прочитані, це були з родинних архівів і також додано дещо, також дякуємо. Музичний супровід, тепер люди, які є на сцені. Михайло Довбенюк. Михайло. Володимир Кузьов. Наші чудові танцюристи. Галина Ковалевич. Пані артист України Ігор Богдан. Наш
наші чудові дівчатка Соловейки Івона Коваль. Цей сценарій. Ми довго про це думали. Відколи ми поїхали до Канбери з Івоною Коваль, Ігор Богдан сказав: «Дівчата, давайте щось зробимо». Я приїхала, я кажу: «Лариса пише сценарій». І вона це все зробила. Так що дякуємо тобі, Лариса. І чесно, заки ми ще мали загальну уяву про все. Я пішла на день народження до пана Воркуна і сказала: «Допоможете нам?» І він сказав: «Так, допоможемо». Тобто наші спонсори – Caravan Logistics. Пан Богдан Воркун та Степан Мирина. Дякую. Лариса, коли подзвонила до пана Значка, він сказав: «Амен!» Так що дякуємо Івану Значку. Очевидно. Перша ідея, бо я йду так відзаду завжди, я дуже, дуже незосереджена. Перше, що я пішла, я сказала: «Я хочу в Олдну». Правда, ми погодилися, ми хочемо в Олдну, нове приміщення. Я пішла до пана Богдана Лещишина, і він сказав: «Так». Так що дякуємо будучості. Я ніколи не могла зрозуміти, я вже навчилася, що будучність Credit Union і BCU Foundation – це зовсім різні речі. Я тільки навчилася десь, коли ми вас на програмці додали. Так що, пані Оксано, дуже вам дякуємо за вашу підтримку. Тепер Rotan Energy, тобто наш Павло Грод, якого тут немає, він в Україні, доложився до нас. А Shelton, тобто Зенко Потішний, дуже дякуємо вашому сім'ї. І вона каже: «Почекайте, я піду до Зенка». Зенко Мігус, дуже дякуємо вам. Яка ніколи не бачила нас на сцені, і сьогодні він в Україні, його не може бути тут з нами, пан Волі Руденський. Він сказав: «Окей, окей, no problem, I will give you money». Дякуємо, пан Волі Руденський. І наш отець, доктор Ярослав Шудрак. Дякуємо вам також. Я вже сказала про будучність, і BCU Foundation вам дуже вдячні. Мідіа-спонсори. Від початку, коли ми почали робити програмку і почали говорити про проєкт, пішли ми на розмову, і вона каже: «Ви знаєте, підемо поговоримо з Вікторією та з Вадимом». Ми з ними зустрілися, і Вадим каже: «О, я вже хочу це побачити». Тоді Вікторія тяжко працювала з Івоною, і вони створили нашу афішу і наші квитки. Вам дуже, дуже дякуємо. Форум ТВ, де Форум ТВ? Ми вам дуже вдячні, дуже-дуже вдячні. Тепер Радіо Міст, Юрко Кус. Немає? Дуже-дуже дякуємо. Радіо Посту, чи є наша тут? Отже пішла, ну, але була. Радіо Пісня України. Є пані? Дуже дякуємо. А також телевізії «Контакт». Дуже дякуємо. Це наші. І тут також в нашому другому ряді люди, які допомогли нам з нашими реквізитами. Це наша родина Мирося та, може, забула ім'я, Лесик Левкович. Лесик, просто. Очевидно, Олдмил за приміщення. Чи вам тут не подобається? Тут прекрасно. Трошки гаряче, і ми закрили вікна, але тут чудово. Що далі? А родині Коваль, і вона мене вб'є за це, але Дарко і Івона, вони нас витримували від листопада чи від жовтня на пробах кожного тижня. Дарко – це чудовий чоловік. І я маю такий анекдот. Дарко Коваль, ми тобі дуже вдячні. Він нам варив,
ходимо. І я осліпла, хто тут ще є? Моя сестричка. Данюся, яку я попросила, кажу, Дана, пліз, чи можеш прийти квитки продавати? Добре, немає справи. Так що, Данка, де ти є? Моя сестра Данка, дякуємо дуже. Катруся, моя племінниця. Катруся Тус прибігла, зробила нам мейкап. Оля Рапіта зробила нам волосся, так що ми це все робили. Дякую. Без вас, що ви тут робили? Я би була з таким волоссям розстріляна. І хто ще? Не бачу. О, ця пані тут, що робить фотографії, Аня Яценюк. Я кажу, Аню, надрукуєш на програмки, зробиш на програмки, немає проблеми. Вночі вчора я друкувала. Аня зробила, волейбол поїхала грати. Зробила програмку. Так що, Аня, дякую. Дивуся, о, Михайло Романюк, його тут немає, допоміг нам з аранжацією одної пісні. І мій син Микола Войтович, який мерз там на паркінгу, дав вам всім карточки на паркінг. Дякую, Миколі. Він мене вбіг. А тепер запрошуємо пані Оксану Працюк на сцену. Пані Оксана, головний управитель кредитової спілки «Будучність». Прошу. Шановні присутні, я направду маю честь сьогодні бути з вами і на такому виступі наших учасників театральної групи. Направду ми були частиною родинного альбому. Від імені членів кредитової спілки «Будучність» вас тут є дуже багато. Я маю честь вручити чек спонсорства в сумі $1000 на цей захід. Вам дуже дякую, дорогі учасники, що ви нам дали бути частиною сьогоднішнього свята. Дякую. Я просто хочу від імені нас усіх в залі сьогодні вам щиро-щиро подякувати. Я просто маю честь як голова канадської централі, так би сказати, нашої краєвої управи Ліги України Канади вам сердечно-сердечно подякувати за ваш жест підтримати наш проєкт. Ну, просто стільки емоцій сьогодні, дивлячись на ці кадри і пригадуючи, що ми доходимо до тих моментів, коли будемо відмічувати трагічні події на Майдані місяця лютого. І знаємо, що, на превеликий жаль, війна надалі триває. Ми низько вклоняємося вам від імені усіх жінок-членів, а тут дуже багато жінок нашого і Торонського, і інших відділів, які входять до нашої Центральної Ліги України Канади. Ми вам щиро-щиро дякуємо за ваш жест це зробити. Просто стільки емоцій неможливо вам подякувати. Завдяки таких заходів, як сьогоднішній ваш мистецький театральний, ну це і п'єса, і емоції, і пісні, і поезії. Якби не ви, якби не такі заходи, наші благодійні проекти, а це не тільки наші, в нас в Торонто, в Канаді взагалі дуже багато гарних проектів на підтримку наших хлопців в Україні. І я не можу від імені всіх проєктів, але принаймні від проєкту «Ангели Хоронителі України» дякуємо вам за ваш жест. Ми завдяки таких заходів відкрили минулого квітня перший реабілітаційний центр для наших поранених вояків при Ірпінському військовому госпіталі біля Києва. Це був перший крок. Від того ми відправили дуже унікальну комп'ютерну систему інтерактивної реабілітації IREX, яку використовують в Україні, і це перша така система, яка взагалі використовується в схемі реабілітації в Східній Європі. В нас дуже багато і інших починів. Вперше ми зорганізували в Києві минулого жовтня
першу конференцію по питанню реабілітації за участю представників військових з Канади, які є спеціалісти фізіотерапії з Канади, які прибули, і також провели майстер-класи в Києві. Крім цього, в перший раз, у нас дуже багато перших моментів, просто наш проєкт хоче вам зложити подяку за те, що перший раз в історії військового інституту в Канаді, тут виключно по питанню лікування ветеранів, в перший раз прибули на цю конференцію представники з України від Міністерства оборони, лікар-доктор Всеволод Стеблюк, якого, можливо, ви бачили, він вже кілька разів виступав і по телебаченню, який представив дійсний образ для канадських військових. Бо ми не в силі все як громада робити. Ми потребуємо серйозних партнерів, урядів, установ, університетів. Система освіти в Україні дуже погана по цій ділянці. Слава Богу, в нас є такий міністр, як Сергій Квіт, який з нами співпрацьовує. Система медичної охорони далі працює на моделях радянських. Ми це мусимо міняти, бо немає сенсу говорити про реабілітацію, як ту професію ще до цих пір не визнавали в Україні. І ми стараємося це просувати, і я думаю, помаленьку з кожним днем з великими успіхами. Так що я ще раз вам кланяюся, всім присутнім, щиро-щиро дякую, і від імені нашого проєкту передаю вам сертифікат подяки для вашого цілого колективу. Щиро вам дякую. Ансамблем під облачком ми співали вже 8 років. Тут ще з нами є в залі Оля Поленська, яка сьогодні якраз не заспівала, але маємо надію, що в наступних проєктах Оля з нами заспіває. Дякуємо. А тепер, пані і панове, я хочу сказати, що якби не ця людина тут, ми б не рушилися до роботи. Запрошую, Ігоре. Ще раз добрий вечір і слава Ісусу Христу. Ми з Беатою сьогодні щасливі, маємо можливість представляти українську громаду дружнього вам міста Калгарі. Ми заздримо вам, що ви маєте такі прекрасні зали, що ви маєте так багато українців, які відвідують акції. Ми заздримо, що ви маєте так багато спонсорів, які підтримують такі прекрасні ідеї. І все ж таки, незважаючи на те, що ми маленька громада, я хочу від цієї громади передати вам велике вітання, привітати з Новим роком, хоча він уже крокує по планеті, все ж таки привітати з Новим роком, привітати з різдвяними святами і, можливо, останній раз в цьому році все-таки хочу вас завінчувати. На Різдво святе й велике, ми бажаємо вам без ліку, повні засіті щедрот, вік живіти без турбот, щоб завжди ви пам'ятали мову ту, що колисала, і щоб наше знамено знов святило всім чоло. Тож гуртуймось, древні роди, український наш народе, хай тобі співа весь світ вічних Божих много літ. Христос рождає! Слава Ісусу!